Отже, колеги, ще раз доброго дня. Мене звати Катерина Пищук. Я є керівницею проєктів Асоціації правників України. І ми раді вітати вас на презентації проєкту професійного стандарту суддя. Цей захист став можливим за підтримки американського народу, наданої через Агентство США з міжнародного розвитку USAID в рамках програми «Справедливість для всіх». Сьогодні я зі свого боку хочу коротко розказати про те, яка робота нами вже проведена, чим ми користувались в ході цієї роботи. Можливо, частина з вас цю інформацію вже чула, бачила, тому що ми з вами мали змогу зустрітись на попередній презентації наших напрацювань. І далі передам слово пані Аллі для того, щоб вона більш детально презентувала той проект, з яким ми зараз вийшли на публічно-громадське обговорення. І, зокрема, будемо раді почути ваші думки та пропозиції з цього приводу. Зараз я спробую вивести на екран невеличку презентацію, яка зможе наглядно продемонструвати наш процес роботи. Отже, загалом професійний стандарт – це затвердження в установленому порядку вимоги до кваліфікації працівників, їх компетентності, що визначаються роботодавцями своєю основою для формування професійних кваліфікацій. Хочу підкреслити, що професійні стандарти використовуються в різних сферах, зокрема в сфері освіти, управління людським капіталом, присвоєння підтвердження професійних кваліфікацій, а також професійної орієнтації. Під час своєї діяльності роботи з підготовки професійних стандартів ми брали за основу вимоги, передбачені постановою Кабінету міністрів про затвердження порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів, методичні рекомендації щодо розроблення професійних стандартів, розроблені Національним агентством кваліфікації, а також постанову Кабінету міністрів про затвердження національної рамки кваліфікацій. Також більш детально, але коротко хотіла би розказати про етап розробки професійного стандарту. Зокрема, цьому передує рішення про розробку проєкту професійного стандарту. В нашому випадку це відбувалося за сприяння програми USAID «Справедливість для всіх». В рамках проєкту «Підтримка реформи класифікатора професії, розробка стандартів юридичної професії». Наступним етапом стало подання заявки на розроблення проєкту професійного стандарту до Національного агентства кваліфікації. Це відбулося влітку 2023 року, і Асоціація правників України зареєстровано розробником стандартів суддя, прокурор та юридичний радник. Наступним етапом було формування робочої групи. На екрані я не буду перераховувати, ви можете бачити представників, яких органів установ увійшли до складу робочої групи. Робочу групу з підготовки стандарту суддя очолила Анна Лисько, кандидат юридичних наук, суддя у відставці, та колеги, які увійшли до складу. І, відповідно, основним, найдовшим етапом стала сама підготовка проєкту професійного стандарту. Тут, як я вже зазначила, ми рухались відповідно до встановлених норм. Також є встановлена форма професійного стандарту, ви також можете її побачити на екрані. Відповідно, завданням робочої групи було напрацювати наповнення відповідно до встановлених пунктів, про що ми детальніше проговоримо, пані Алла презентує наші напрацювання. І, зокрема, зараз ми перебуваємо на етапі проведення публічного громадського обговорення проєкту професійного стандарту. Тут я хочу зауважити, що даний етап триває щонайменше місяць. В нашому випадку він триватиме до 15 червня включно. В цей час проєкт професійного стандарту він є загальнодоступним. Ви можете його побачити на сайті Асоціації правників України. Також є встановлена форма для надання зворотнього зв'язку
Щодо професійного стандарту, це можуть бути як ваші пропозиції, так і доповнення, так і будь-які зауваження. І метою, зокрема, сьогоднішнього заходу є якраз таки презентація і пояснення наших напрацювань. І за результатами сьогоднішнього заходу ми будемо дуже раді, якщо ви більш детально вже самостійно ознайомитесь з проектом професійного стандарту і відповідно надасте нам будь-які ваші пропозиції, схвалені або зауваження. І відповідно, після того, після публічного громадського обговорення, робоча група буде аналізувати всі надані пропозиції, має обґрунтувати, чому їх враховано або не враховано, і відповідно опублікувати оновлений професійний стандарт і в наступних процедурах затвердити його Національним агентством з кваліфікації. З мого боку, щодо процедурних аспектів, це основне, тому я би хотіла передати слово пані Альді для того, щоб ми детальніше поговорили про сам стандарт, його наповнення. Пані Алло, ви мене, будь ласка, керуйте. Якщо потрібно, я виведу на екран сам файл, і ви кажіть мені, як рухатись. Доброго дня всім учасникам зустрічі. Я рада вас вітати і заздалегідь дякую за участь в такі складні часи, коли ми не маємо можливості в повній мірі користуватися електроенергією. Може пролунати повітряна тривога, але на те вона є така держава Україна, що ми під час війни все ж працюємо над розробленням професійного стандарту суддя. Оскільки такою є вимога часу і вимога нашого подальшого руху до життя у нашої інтеграції у цивілізовані суспільства. Ну, ми є цивілізоване суспільство теж, але наша робота потребує саме приведення нормативних актів наших у відповідність із європейськими стандартами. Коли ми стикнулися з цією потребою розробляти професійний стандарт судді, це стало новим не тільки для нас. Ми ніколи цього не робили, і ніхто в нашій країні цього не робив. А так само і для багатьох учасників попередніх обговорень, тому що не було повного усвідомлення, для чого це робити, адже існує профільне законодавство, закон про судоустрій і статус суддів, існують передбачені законом підстав відповідальності, закон про Вищу раду правосуддя, низка нормативних актів, розроблених Вищою кваліфікаційною комісією, Національною школою суддів, і для чого ніби існує потрібен стандарт суддя. Але стандарт професії суддя існує в багатьох європейських країнах, і відповідно нашою метою стало вироблення необхідних, скажімо так, мінімальних вимог, як ми назвали в своєму внутрішньому спілкуванні, максимального мінімуму, щоб особи, які претендують на заняття посади судді, могли уявляти, яких знань, умінь, навичок, компетентностей вимагатиме їх діяльність на посаді судді, оскільки хто працював довше, а може і не обов'язково довше, знають, які бувають помилкові особисті рішення, коли людина вирішує зайняти посаду судді, і відповідно є інколи помилковими рішення органів, які здійснюють призначення, а надалі це все дається в знаки, коли особа, яка зайняла посаду судді, починає здійснювати правосуддя. Тому ми почали розробляти цей стандарт, і я хочу вас запевнити, що ми приймаємо будь-які критичні зауваження, оскільки те, що ми сьогодні вам презентуємо, в жодному разі не є остаточним запропонованим нами документом, яким от потрібно всім керуватися, тому що, як я неодноразово звертала увагу,
жодна особа в цій країні, яка би вона не була професійна, вона не вправі і не в змозі самостійно визначитися з тими необхідними вимогами до знань, вмінь, навичок і компетентностей, які потрібні судді для того, щоб забезпечити і довіру громадян до суду, і належне здійснення правосуддя. Тому наш стандарт на сьогодні доволі великий. Якщо порівняти його, він містить 36 сторінок. Якщо порівняти його із стандартом, наприклад, у мене тут є Чеської Республіки, то стандарт Чеської Республіки містить 5 сторінок всього. Але ми маємо враховувати наші реалії, наше сприйняття і особливості нашого правового регулювання, які, і думаю, неодноразово всі відзначали, у нас досить зарегульовані всі процедури, і це на сьогодні викликано саме тим, що ми тільки рухаємося, скажімо, до повного впровадження розуміння верховенства права, на такого високого рівня свідомості, коли достатньо буде мати законодавство не менш деталізоване і не зарегульоване, ми зможемо керуватися більше засадничими нормами. Але поки що на теперішній час ми перебуваємо в тій стадії свого суспільного розвитку, яка, як ми не скорочували ці вимоги, на нашу думку, все-таки потребувала такої деталізації. Я сподіваюся, що всі, хто сьогодні бере участь у публічному обговоренні, хоча би побіжно ознайомилися зі стандартом, оскільки формат нашої зустрічі, а вона тільки годинна, напевно, не дасть нам можливості детально зупинитися на всіх нами запропонованих знаннях, уміннях, навичках, компетентностях. От, і тим більше, напевно, не дасть нам якесь ухвалити спільне рішення стосовно тих пропозицій, які вже надійшли. До речі, хочу подякувати за них і члену Вищої кваліфкомісії, які особисто свою позицію надійшла в Національній школі суддів, Міністерство економіки, іншим особам, які в письмовому вигляді надали пропозиції. Звісно, вони в робочій групі будуть обговорюватися, і за результатами обговорення вже буде ухвалюватися рішення, які ми будемо зміни вносити до запропонованого проєкту. Тому я попрошу Катю, напевно, вивести на екран, а у мене є роздрукований наш проєкт, оскільки у мене дуже обмежені можливості все це бачити. І я просто презентую структуру стандарту і спробую пояснити, із чого ми виходили. Структура стандарту загалом, вона відповідає підзаконним нормативним актам, які регулюють порядок розроблення професійних стандартів. Це методичні рекомендації щодо розроблення професійних стандартів, схвалених рішенням Національного агентства кваліфікацій, і є порядок розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів, затверджений постановою Кабінету міністрів. Тому саме така структура, вона відповідає підзаконним нормативним актам. Далі, у нас дуже тривалий час відбувалися обговорення навіть загальних відомостей про професійний стандарт. І ми, на мою думку, вірно відійшли від таких формулювань, які більше мали би вигляд гасел, тобто якихось гарних високопарних фраз. Ми зупинилися на тому, що все-таки мета діяльності за професією – це здійснення правосуддя на професійній основі у рамках відповідних судових процедур. І далі рухалися до розроблення, визначення, які трудові функції, компетентності, знання, навички, комунікацію, відповідальність і автономія повинні бути притаманні суддям. Одразу зауважу, що вам може здаватися цей професійний стандарт неповним, що він не обхопив всі види діяльності судді, не всі трудові функції, не всі відмінності, які існують у різних видах у нас видах судочинства
господарському, адміністративному, кримінальному, цивільному. Насправді це так здається на перший погляд, але ми зробили цей стандарт все одно достатньо великим за обсягом і намагалися виробити і закласти в нього саме от ті мінімально необхідні вимоги щодо знань, навичок, умінь комунікації, відповідальності, автономії, компетентності, які притаманні будь-якому судді повинні бути, в якій би юрисдикції він не здійснював правосуддя, в якій би він інстанції не працював, і яка би спеціалізація у нього не була. Тобто ми намагалися зібрати ті компетентності, навички, вміння, знання, якими просто має володіти людина, яка претендує на посаду, для того, щоб вона могла обійняти цю посаду, а далі рухатися по кар'єрній драбині з урахуванням інших норм закону про судоустрій і статус суддів, норм закону про Вищу раду правосуддя, тобто профільне законодавство, і надалі займати вищі посади. У нас зараз обговорюється посада суддя. Ми зазначили тут назви типових професій за посад, але ми можемо їх і не зазначати. Це ще є на стадії обговорення, оскільки, щоб не вводити нікого в оману, бо дійсно дещо відрізняються кваліфікаційні вимоги, але насправді ми формулювали професійний стандарт для особи, яка претендує на посаду судді. Чому? Тому що кожен суддя, який проходить кваліфікаційне оцінювання, щодо якого буде ухвалено рішення про те, що він може обійняти посаду судді, на майбутнє і зборами суддів може обратися слідчим суддею, може бути обраний як суддя, що здійснює провадження в справах щодо неповнолітніх, може самостійно вирішити змінити юрисдикцію і спробувати себе на конкурсі на зайняття посади в суді іншої юрисдикції, і якщо йому достатньо буде знань, вмінь, навичок, компетенції і інші його вимоги кваліфікаційні будуть відповідати зазначеному законі про судоустрій та статус суддів, він зможе рухатися далі. А те, що зазначено в стандарті, це є той максимальний мінімум, який має бути, на нашу думку, властивий особі, яка претендує на посаду судді. Важливість цього стандарту, мені здається, полягає в тому, що ним будуть керуватися насамперед особи, які претендуватимуть на зайняття посади, і самостійно заздалегідь орієнтувати себе до тих складнощів, скажімо, довічних обмежень, які супроводжують перебування особи на посаді судді. Особа заходить, претендуючи, стаючи суддею, свідомо накладає на себе ті обмеження, яким не підлягає пересічний громадянин, і має усвідомлювати, що ці обмеження ускладнюють життя, не роблять його ні простішим, ні легшим, і тому керуватися певними стандартами поведінки і розуміти, чого від неї вимагається. Тому я, власне, так дуже загально презентувала і хотіла би більше почути відгук ваш, загальну оцінку того, що ви вивчили, подивилися. Чи не видається цей стандарт дійсно занадто розлогим, чи не занадто в ньому вимог наведено для осіб, які претендуватимуть як мінімум на посаду судді. Але знову ж таки повторюся, сам стандарт розроблений у відповідності з методичними рекомендаціями, тобто так чи інакше трудові функції, компетентності, знання, навички, вміння, комунікація, відповідальність та автономія – це є те, що ми повинні в ньому зазначити. Що саме, як саме ми наповнювали, то це вже була
діяльність робочої групи. Власне, я закінчила і хотіла би почути від учасників, що саме я можу ще довести до вашого відома, що сприяло би подальшій вашій участі у розробленні, покращенні запропонованого нами проєкту, тому що врешті-решт він буде зареєстрований Національним агентством кваліфікації як підзаконний нормативний акт і всім особам, які будуть дотичні до кваліфікаційного оцінювання, до зайняття посади, так чи інакше в певній мірі доведеться ним керуватися. Тому я дякую і хотіла би почути учасників зустрічі. Дякую, пані Алло. Колеги, будь ласка, якщо у вас є запитання, уточнення, ми запрошуємо вас або піднімайте руку, або можете вмикати мікрофон і задавати питання в голос. Або можете писати в чаті, як вам зручно. Знову ж таки, поки в нас пауза, я нагадаю, що в нас триває ще етап публічного громадського обговорення до 15 червня. Відповідно, після цього заходу, якщо б ви не мали змогу до цього переглянути стандарт детальніше, ви можете це зробити, і ми будемо заохочувати вас надати зворотній зв'язок, будь-то, знову ж таки, одобрення або якісь зауваження, які ви аргументуєте. Ми будемо раді їх розглянути на наступному засіданні робочої групи і, відповідно, повернутися до вас з нашими рішеннями. Колеги, чи маєте запитання? Можливо, дійсно варто про щось розказати детальніше. Ми розуміємо, що таблиця з цілими функціями, компетентностями, знаннями, навичками, мінімумами, вона є досить об'ємною. Тому на неї, напевно, потрібно більше часу, але якщо є потреба, ми можемо розказати загалом, як ми рухались, чим керувались, які основні положення вкладали. Я пропоную не соромитися, оскільки підтримую Катю, і ми так діяли весь час під час роботи над стандартом. Ми вітаємо будь-який відгук і зауваження, навіть найдрібніші, або, можливо, вони навіть стосуються структури більш глобальні, тому що, повторюся, що це є результат нашої спільної роботи. І інакше просто і не може бути в процедурі розроблення професійного стандарту суддя. Пані Алло, я бачу вімкнений мікрофон пана Дмитра. Підіть, будь ласка, ви хотіли щось прокоментувати? Ну, я член робочої групи, тому приймав особисту участь в розробленні цього проєкту. Я просто теж приєднаюся до пані Алло, вона, в принципі, все детально пояснила, виклала. Дуже важлива роль насамперед цього стандарту. Ми, ну, поки я так розумію, напевно, юридична спільнота не повній мірі осознає, що це, в принципі, дійсно буде під законний нормативний акт. І Вища кваліфікаційна комісія, Вища рада правосуддя будуть його використовувати у своїй діяльності, принаймні враховувати. Тому я розумію, що він дійсно досить такий змістовний, скажімо так, і дуже хотілося б зі свого боку також зазначити, що хотілося б почути думки учасників. Можливо, у нас, я бачу, і пан Олексій є з Вищої кваліфікаційної комісії, може він щось скаже щодо цього стандарту. Дякую. Дякую, пане Дмитро. Також зі свого боку я би теж хотіла зауважити, що в нас є присутні колеги з робочої групи, так само, як пан Дмитро. Тому, будь ласка, якщо ви хочете взяти слово, пані Марино, бачу, пані Тетяна, будь ласка, теж хочемо вас прокоментувати.
Пані Людмила, я бачу, ви Так, вмкнули так, так. мікрофон. Да. Вітаю, Доброго вітаю. дня. Доброго дня, вітаю, колеги. Погоджуюсь з попереднім оратором. Колосальний труд пророблений. Це дійсно заслуговує великої поваги і шани до колег. У мене таке питання у пункті 7, якщо можна, до Алли Олексіївни. Так. Угу. Я Ось дивіться, ви чуєте, так? Назва документу, що підтверджує професійну кваліфікацію особи. Тут я повністю погоджуюсь. Рішення Вищої ради ВККС, рішення Вищої ради правосуддя і указ президента. Це наші головні такі як-то документи, да, в діяльності сьогодні по судді, по прийняттю його на обрання і прийняття обрання на посаду. А от якщо от проаналізувати сьогоднішній день, сьогоднішню практику, то ми бачимо дуже багато випадків, коли суддів відсторонюють від, ну, там, за певний дисциплінарний проступок, наприклад, на навчання. Після навчання в рішенні Вищої ради правосуддя там прописана, ну, нібито якби прописана процедура. Та? Тобто суддя має здати кваліфікаційний іспит, підтвердити свою здатність, а потім Вища рада правосуддя. От чи не потрібно б доповнити ось би таким би моментом, якби от в таких випадках, чи може тут щось у пунктах конкретизувати, які рішення, саме назву рішення, як варіант? Або ж коли відбувається, наприклад, поновлення судді на посаді судді по рішенню суду, може, якось це. Може, не було б це зайвим якось би говорити? Ну, це чисто як пропозиція. Я готова. Дякую за слушну думку. І одразу доведу до відома всіх, що сьогодні я ознайомилася з пропозиціями Національної школи суддів, яка дуже обізнана, ну, скажімо, це їхня така вузька спеціалізація, в якій вони найбільш обізнані в самих процедурах і найбільш стикаються. І їхні пропозиції теж стосувалися пункту 7. Вони пропонують його дещо розширити. Ці пропозиції додані до документів. І, між іншим, у них так само, як от пані Людмила пропонує, у них так само є пропозиції, які стосуються цього моменту. Вони пропонують доповнити пункт 7, там під пунктом 4, курси навчання, визначені кваліфікаційним або дисциплінарним органом для підвищення кваліфікації суддів, які тимчасово відсторонені від здійснення правосуддя. Тому виходить, що на сьогодні ми вже маємо два учасника публічного громадського обговорення, як мінімум, які звертають нашу увагу на необхідність поміркувати і зосередитися на цьому аспекті. І ми як заплануємо зустріч робочої групи, і в робочій групі ми, звісно, будемо обговорювати це. І про результати рішення, яке ухвалить робоча група, ми будемо повідомляти. Ну, ми повинні мотивувати як прийняття пропозиції, так і відхилення. Тобто ця пропозиція приймається до обговорення. Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, а щодо рішення суду, якщо поновлення, наприклад, скасування рішення ВРП про звільнення, ну, це вже просто так, якщо можна, ваш коментар стосовно цього. Ми, ну, я помічу собі, що є декілька нюансів, які стосуються навчання, визначеного кваліфікаційним або дисциплінарним органом для осіб, які тимчасово відсторонені. І ми обговоримо на робочій групі всі нюанси, які стосуються цього моменту, і вирішимо, як правильно буде краще сформулювати пункт 7. Наразі я просто можу сказати, що це взято до уваги, тому що виходить це питання має не тільки Національна школа суддів, і обов'язково ми це будемо обговорювати. Дякую. Дякую дуже, пані Людмила. Бачу підняту руку пане Андрій. Дякую. Я загалом погоджуюся з Аллою
конституційну, що, напевно, це питання треба додатково обговорити. Я би хотів просто короткий коментар, що відсторонення судді від здійснення правосуддя і скерування його на навчання в Національну школу суддів України з подальшим складанням відповідного кваліфікаційного іспиту – це всього-навсього процес, який пов'язаний з тим, що в результаті розгляду дисциплінарної справи поставлена під сумнів функціональна легітимність судді. Тобто, насправді, суддя ще не позбавлений здатності здійснювати правосуддя, але ця його здатність поставлена під сумнів, і він повинен пройти додаткове навчання для і після того підтвердити, що він надалі спроможний здійснювати, належно здійснювати правосуддя. Тому я не впевнений, що в цьому випадку йдеться про невідповідність, кваліфікаційну невідповідність. Є просто додаткові процедури, які пов'язані з підтвердженням суддею своєї функціональної легітимності. Тому чи є потреба саме це закладати в професійному стандарті, ну, я насправді не впевнений, хоча погоджуюсь, що, напевно, треба додатково це обговорити. Те саме стосується поновлення на посаді судді відповідно до рішення суду. Тобто рішення суду констатує, що певні процедури, які були пов'язані з тим, що суддя втратив свою функціональну легітимність, ну, інституційну, відповідно, було незаконним в силу тих чи інших обставин, і суд просто-напросто поновив суддю в його функціональній і інституційній легітимності. Тому чи повинні ми це зазначати в професійному стандарті, ну, насправді не знаю. Можна додатково, да? Тут просто, якщо так змістовно туди входити в це запитання, тут, ну, напевно, навіть той сертифікат Національної школи суддів, який кожен там 3 роки проходить навчання суддя, він свого роду те ж саме підтверджує певну професійну кваліфікацію особи, що він пройшов це навчання, і тому, ну, його теж, ну, за цією логікою теж повинні туди, ну, туди включати тоді. Я пропоную все ж, оскільки обґрунтування і пропозиції в письмовому вигляді щодо цього надала Національна школа суддів, то у нас в складі робочої групи є представник Національної школи суддів, і, можливо, ми додатково послухаємо їх обґрунтування, не знаю, чи є він зараз, я просто не маю можливості це побачити, і щодо цього питання ми так чи інакше будемо ухвалювати рішення, чи доповнювати стандарт, чи залишати його в тій редакції, яка зараз запропонована як проект. Дякую, колеги. Так, я знову ж таки зауважу, процедурно ми в зв'язковому порядку матимемо зустріч робочої групи для того, щоб обговорити всі ці пропозиції і зауваження, які ми отримали, і отримаємо, ще триває період для надання пропозиції, відповідно, після того зможемо там узагальнити ті зміни, які обґрунтовано вважатимемо за потрібне і будуть узгоджені робочою групою. Колеги, чи маєте ще якісь доповнення, думки, які би ви хотіли озвучити, можливо, для того, щоб поміркувати якісь ідеї або запитання? Чи можу я поставити на обговорення, і може хтось захоче висловитися стосовно того підходу, який ми виробили, що ми не повинні в цьому стандарті урахувати повністю всі юрисдикційні відмінності і перетворити його на кодекс або господарський процесуальний, або цивільний процесуальний, або кримінальний процесуальний. Чи є, на вашу думку, правильний такий підхід, що ми спробували узагальнити ті компетентності, знання, навички, вміння комунікації, відповідальність та автономії, які, в принципі, мають бути притаманні особі, яка набуває статусу судді. Яка думка з цього приводу? Чи може хтось хоче висловитися?
Чому я це запитую? Тому що Міністерство економіки України, зокрема, надіслало зауваження і зазначило, що проект стандарту не враховує всіх особливостей кваліфікаційних вимог до суддів різної спеціалізації та інстанційності, які визначені законом. Але ми, на мою думку, ми не повинні ні підміняти, ні переписувати закон про судоустрій, статус суддів, ні переписувати кодекси в стандарт. А розуміючи чітко, що є особливості і відмінності, все одно є щось таке ґрунтовне, яке має бути притаманне кожному для того, щоб він далі міг рухатися вже по кар'єрній драбині чи професійно зростати. Яка думка учасників обговорення щодо цього? Ну, тут, напевно, варто враховувати, що у нас єдиний статус судді, і, напевно, ще з цього виходити, правильно? Що стандарт має відповідати, ну, стосуватись усіх і бути якимось загальним, узагальнювати вимоги до самої професії судді. Бо якщо, ну, логічно йти, то тоді потрібно для кожної інстанції чи для кожної спеціалізації будуть ці особливості, які ми, ну, по всій повазі до фахівців, до фахового рівня, ну, це буде досить така важка, і наскільки це потрібно, в принципі, має бути в стандарті. Тому я, наприклад, підтримую вашу позицію з цього приводу, що це має бути для всіх інстанцій, всіх спеціалізацій, для всіх суддів. Дякую. Дякую. Я також повністю погоджуюся з Аллою Олексіївною і з паном Дмитром, зважаючи на те, що на сьогоднішній день у нас судді піддаються, ну, приберемо певні факти, але дуже сильній критиці, але я вважаю, ну, і на мою думку, що такий документ має існувати, і тому що всі, як то кажуть, захмарно говорять, що судді там не знають нічого, в них немає нічого, вони самі собі боги, і ніхто, багато суспільства не розуміє про те, що вони знають, там є Конституція, є там їхні закони, більше нічого немає. Закони вони пишуть самі під себе, як вони завжди суспільство нас приймає, але я вважаю, що такий документ має існувати, в якому чітко прописано все, ну, все, звичайно, не можна, але основне з усіх нормативно-правових актів, воно сформовано в цьому документі. Я вважаю, що він має право на існування і має існувати. До речі, от я таку почула думку важливу, що такий документ дійсно, напевно, буде корисний і для ознайомлення з ним пересічного громадянина, тому що вважається, що суддя – це людина, ну, власне, це звичайна людина, але мало хто задумується, що для того, щоб бути спроможним здійснювати правосуддя, людина має мати, ну, певні непересічні якості. А критикують, забуває, і безпідставно, не задумуючись над тим, що це дійсно складно стати суддею, складно відправляти правосуддя, не потрібно кожному, можливо, порівнювати, хто на іншу професію опанував, яка потребує інших умінь, навичок, знань, може не менш складних, але інакших, що не завжди потрібно себе порівнювати із суддею і ставитися аж з такою невиправданою критикою, оскільки чітко буде видно, що які все ж таки складні вимоги до судді. І раз людина пройшла це все, обійняла посаду, то, будь ласка, дайте їй певний кредит довіри, або вона буде належно здійснювати правосуддя, або далі вже запрацюють інші механізми, які передбачені профільним законодавством про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Це
корисна річ, просто дасть можливість зрозуміти, які ж все-таки істотні вимоги до осіб, які стають суддями. Може, ще... Поняло, дуже слушне зауваження, міркування. Колеги, будь ласка, ще, можливо, в когось є коментарі. Пані Людмило. Я хотіла, що ти так, ну, скажу, не дуже доцільно, ну, повністю вивчила цей всей проєкт, але я його обіцяю, що я його вивчу. А я хотіла ще запитати, от у нас же ж ми беремо міжнародне законодавство як із основне. І там дуже часто ми в рішеннях Європейського суду можемо зустріти такий термін, як суддівське свавілля. От я його, чи я його не знайшла, чи, ну, чи він у нас десь є, але, Олексійно, що можете підказати таке мені? Ну, це так, я просто вже для себе, ну просто... Ну, я зараз... Якщо це, ну, якщо б можна, ну, термін такий, дуже... Цікавий свого роду. Я можу, раз уже ми заговорили, це не зовсім, скажімо, предмет нашого обговорення, але ми, власне, і виписуємо цей стандарт, який вимагає таких знань, навичок, умінь і комунікації, який би унеможливлював свавілля. Свавілля, власне, напевно, мені треба ще подумати над... формулюванням точним, але коротко і загально, от я особисто так одразу з ходу можу сказати, що свавільним я би сприйняла судове рішення, яке очевидно не ґрунтується на існуючому правовому регулюванні, не містить в собі жодних належних мотивів, які би виправдовували його ухвалення. Тобто десь приблизно так, але це абсолютно я не претендую зараз на те, що я висловилася вірно і з повним розумінням, тому що це дещо відмінне від теми нашого обговорення, але кажу, стандарт, власне, напевно би нас убезпечив від таких рішень. Зокрема, ми тут передбачаємо і здатність виявляти старанність, і здатність до самоорганізації дисципліни, і здатність дотриматися принципу незалежності, суддівської етики, бути об'єктивним, неупередженим, стресостійкість, здатність працювати зі значним навантаженням. Тобто такі вимоги, які ми заклали, то, напевно, вони би в певній мірі уберегли суспільство, урятували від свавільних рішень. Дякую, але я просто мала на увазі саме вживання суддівське свавіль, недопущення суддівського свавілля. Я просто тільки за, ну, в старті записати. Да, ні, да, да. Я зрозуміла. Я думаю, що фактично недопущення суддівського свавілля нами заховано у всіх тих вимогах, які ми виставляємо для судді. Вони самі по собі вже є запобіжником від свавілля. Ну, тобто немає, на мою думку, писати конкретно таке формулювання в стандарті. Ну, моя позиція потрібна, бо це виняток, і, власне, ці всі вимоги, якщо би вдалося дотримати особі, то їй вона би, напевно, що не допустила свавільного рішення. Дякую. Дякую, колеги. Користуючись паузою, я би хотіла також звернути вашу увагу на табличку, яку я зараз вивела на екран. Це таблиця цифрових компетентностей. Тут буквально коротко загалом проговорити, звернути увагу, якщо не мали змоги ознайомитись попередньо. За структурою стандарту в нас є передбачений пункт, що для професійних кваліфікацій не нижче 5-го рівня ми визначили, що в нас 7-й рівень НРК, а зазначається цифрова компетентність за наявності відповідних рамок професійної цифрової компетентності. В свою чергу ми скористались напрацюванням, які розроблені Міністерством цифрової трансформації, і сформували такий базовий набір цифрових компетенцій. В свою чергу, можливо, у вас виникнуть до них питання. Теж, будь ласка, ми заохочуємо, якщо у вас будуть коментарі з цього приводу, тому що ми йшли тим шляхом, що загалом цифрові компетенції, вони
потрібні, вони важливі, вони вже є в житті кожного із нас, вони є в професії судді однозначно, але їх об'єм тут можна, звичайно, обговорювати. Ми виписали ті, які там узгодила робоча група, але, будь ласка, якщо ви вважатимете за потрібне щось додати, або вважатимете, що деякі з цих цифрових компетенцій, можливо, є занадто перебільшеними, як вимога до професії, тоді, будь ласка, дайте нам про це знати також. Хочу доповнити, що ми досить довго працювали над цією табличкою. У нас були тривалі обговорення, тому що на перший погляд видавалося якимось необґрунтованим аж такий значний обсяг цифрових компетенцій. Але врешті-решт ми дійшли до висновку спільного, що ми запропонуємо саме такий проект, оскільки час показує, що ніяк неможливо опанувати належно і належно здійснювати правосуддя, розгляд справ судді, якщо він не володіє цим базовим рівнем цифрових компетенцій. Тому от ми на цьому так і зупинилися. Насправді, дійсно, це було доволі таким палким обговоренням, бо здавалося, що суддя – це дещо з іншої сфери професійної, але це той мінімум, який, напевно, все-таки необхідний і на цій посаді. Дякую, пані Алло, за доповнення. Так. Тоді я пропоную, пані Алло, якщо у вас є, можливо, щось доповнити або фіналізувати нашу зустріч, я би вам надала слово. Колег, знову ж таки, заохочую всім зареєстрованим учасникам. Ми розійшлимо посилання на інформацію про публічне громадське обговорення, щоб воно у вас було під рукою. В ньому ви знайдете сам проект стандарту, терміни і форму для зворотнього зв'язку. Будь ласка, будемо раді отримати ваш зворотній зв'язок. Також у випадку, якщо у вас будуть будь-які уточнення, або ви потребуватимете роз'яснень, будь ласка, контакти зазначені в цьому інформаційному повідомленні. Будь ласка, звертайтесь. Пане Дмитро, бачу підняти руку. Так, да, я хотів би доповнити, будь ласка, бо там пані Людмила сказала щодо своїх рішень. От є в стандарті там окремо розгляд справи по суті, такий як підрозділ, ну, щоб просто зменшити, де шукати. І там от, є вимоги і навички. От якщо ви подивитесь, от, просто пані Алла вам казала, що там йдемо ми від зворотнього. Маємо на увазі, що от якщо ну, особа дотримується стандартів доброчесності, як зазначено, правил суддівської етики, які у нас зазначені, там йде перелік у нас, ми враховуємо практику Європейського суду з прав людини, кодекс суддівської етики, і бангалорські принципи поведінки суддів. І тут у нас є дотримуватись принципів політичної нейтральності, бути об'єктивним і неупередженим. Усе це розуміється під те, ну розуміється під собою, що свавільних рішень цей стандарт. Ну він ну, передбачає, виключає саму можливість прийняття суддею або особи, яка займає посаду відповідно свавільних рішень. Це єдине доповнення, яке я хотів би додати до відповіді пані Гал. Дякую. Так, дякую, ви абсолютно правильно і логічно виклали, власне, нашу спільну позицію. Так. Дякую, Дмитро, за коментар. Пані Алло, також дякую. Я просто хотіла, що вживання самого терміну, а потім розшифрувати, який є, відображає це дотримання суддею, раз, два, три, тобто сам термін до недопущення свавілля, він уже, як і знаєте, ну, врахування практики Європейського суду з прав людини. Так. Так. Пані Людмила пропала, може є з інтернетом перебої.
Я що ще хотіла сказати учасникам сьогоднішньої зустрічі. Я попрошу всіх, і я думаю, це буде правильно і необтяжливо. Оскільки ми перебуваємо на стадії громадського обговорення стандарту, залучайте небайдужих правників, ваших знайомих, професійних колег до обговорення. Чим більше буде осіб познайомлено з проєктом стандарту, чим більше осіб висловиться щодо нього, чим ретельніше ми перевіримо всі зауваження, тим більш досконалим він у нас вийде. Я припускаю, що може існувати така деяка настороженість, що особи не входять в робочу групу чи не брали участь з самого початку. Це не суттєво. Суттєво почути найбільш широкий відгук від правників і не тільки в ході громадського обговорення. Це тільки додасть якості документу. Тому, будь ласка, не соромтеся в будь-якому форматі, доступному для вас. Долучайтеся до громадського обговорення. Ми ставимося з великою повагою до кожного, хто витратив свій час і зусилля для цього, і очікуємо ваших подальших пропозицій. Дякую. Дуже дякую, колеги. Дуже дякую, пані Алло. Тоді я зі свого боку надішлю додаткову інформацію, щоб вона у вас була під рукою. Ми всім вдячні за участь і, знову ж таки, заохочуємо надавати зворотній зв'язок. Всім дуже дякую і гарного дня. Бажаю всім мати на сьогодні ще світло, електроенергію. Дякуємо, дуже актуально.